Насправді прозвучало за ці два дні усі застереження, які я би мав сказати зараз на прощання. Я дуже дякую Андрію Савичу. З його досвіду, хоча він наймолодший по пасторах, але в нього виявляється критичний досвід, мабуть, чи не найбільший. Дуже влучні зауваження, як не треба робити. Дуже вдячний Миколі Скопичу з найбільшим його практично пасторським досвідом. Його зауваження щодо критичного і імплементації, те, що не треба робити, як не треба робити, дуже важливі. Насправді нема нічого гіршого, ніж коли, приїжджаючи додому, служителі кажуть, ось, та в вас все тут неправильно, от ми були там в Ірпіні, а ми чули там в Луцьку, а ми чули там в Києві, от там правильно, а в нас все неправильно. Це для того, щоб у ваших братів і церквах викликати алергію на церкву. Якщо ваша мета – викликати алергію на церкву в Ірпіні, Києві чи Луцьку, то можна так казати. Якщо ваша мета – чогось навчитися, то це тільки з повагою і співпрацею. Я думаю, друзі, що ми з вами, нам зараз залишається зробити дві речі. Це подякувати всім, хто виступав. Хотів би подякувати особливо церкві Голгофа, їх було найбільше. Хотів би подякувати церкві Фіміам, Голгофа Луцьк, Фіміам Луцьк. Хотів би подякувати церкві Нове Життя, вони вже, по-моєму, поїхали з Черкас. І хотів би подякувати церкві «Алмаз» Києва і, звичайно, Ірпінській біблійній церкві служителям, які долучилися до семінарів загальних, семінарів на вибір. Слава Богу за ваш досвід. Дякуємо за те, що ми можемо вчитися один в одного. Більше того, внутрішньо на початку конференції в мене був такий, ну, таке відчуття дещо неспокою. Мені думається, що в залі є представники церков, в кого є кращий досвід, ніж що тут ми говорили зі сцени. Тому шкода, що ми про вас не знали і не змогли вас долучити до того, щоб поділитися своїм досвідом. Якщо насправді вам виглядає, що є речі, які б ви могли запропонувати, і вони краще, ніж ви бачили, нам це буде не тільки нам, багатьом церквам це буде на користь. Справа в тому, що відео служить після того, як конференція пройшла. Ми їй не даємо пряму трансляцію, бо два дні підряд ні ніяка нормальна людина продивитися не може. А тому відео Едуард, брат відповідальний за трансляцію, минулого року він їх порізав на теми. І служителі, і вже впродовж року я чув від різних команд. Ми передивились командою таке-то відео, ми передивились таке-то відео. І добрий відгук, єдине, що перевага конференції – це можливість запитати на сцені, запитати в коридорі, запитати поміж сесіями, познайомитися зі служителями, побути в іншій атмосфері, виділеній, бо насправді часом дома це на ходу. Такий ваш внесок буде служити Царству Божому і далі. Тому я тим більше дякую церквам відкритим ділитися. У нас є думки про наступний рік. У нас є навіть дата. 20-21 березня 2020 року. 20-21 березня – це наступна дата, і ми вирішили в цьому році навіть раніше її зафіксувати, для того, щоб той, хто хоче долучитись, міг вибрати цей час. Більше того, ми думаємо над темами, які ми не покрили за цих два роки. Наприклад, ми не рухали тему недільної школи в церкві, тобто як працювати з дітьми, які вже є в церкві. Ми не зачіпали тему душеопікунського служіння і церковного досвіду, повільно він накопичується. І ми бачимо такий досвід. Ще є одна горюча тема – це церковні фінанси. І яким чином ось про це проповідувати, вчити. І як цим, як обліком, це, звичайно, зачіпає і бухгалтерів, але й, можливо, загально пасторів, загальну грамотність щодо фінансів. І, звичайно, є ще теми, які стосуються подалі, ось тему, яку ми сьогодні хотіли тільки нанизати. Ісус сказав, що світло, що ви світло, і світло наверху гори. Світло наверху гори означає, що його всі бачать, а отже вашу церкву якось бачать в місті, і ми хотіли би зібрати досвід, яким чином церква помісна може бути видима в місті.
Тобто є ще ряд тем, які вартує зачепити ось так, саме широкий церковний досвід. Згодом, можливо, і така конференція і себе виродить. Тобто ми зачепимо всі теми, і вже не буде про що говорити. Можливо, це будуть регіональні якісь конференції. Поки що ми бачимо важливість самим вчитися і ділитися тим, до чого самі приходимо. Перед нашою молитвою, завершуючи наших таких два благословенних дня, тому що, не знаю, як ви, я отримав благословіння, хочу один текст загострити. 15 розділ, перше послання до Коринтян, дуже відомий розділ. 15 розділ, дуже відомий розділ, бо це найпотужніший догматичний розділ про тему воскресіння і життя загробного. Апостол Павло говорить цілий догматичний такий матеріал, який можна різати на шматки на десятки проповідей. 15 розділ 1 Коринтян дуже важливий. І так як в Павла це буває, в нього доктрина зв'язана з практикою, і 15 розділ, ну, насправді, можливо, це вже шматок 16-го, так просто поділили. Він переходить на нову тему. Але ця нова тема – це є результат оцьої теми воскресіння. Він каже, тому, мої любі брати, тому, опираючись на вчення про другий прихід Ісуса, про воскресіння тіла, вчення про те, що Христос Ісус живий, навчання про те, що і ми в Ісусі живі, вчення про потойбічне життя, про воскресіння. І Павло каже, тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні. Стійкі і непохитні стосуються декількох сфер. Ми знаємо, що стійкість важлива до теми вірності Богу. Стійкість важлива до теми віри в Бога. Стійкість важлива до служіння, яке ми звершуємо. Стійкість зв'язана з нашою невпинною довірою Слову Божому і тримання Його. Стійкі й непохитні – два близькі слова. «Завжди відзначайтеся в Господньому ділі». «Завжди відзначайтеся в Господньому ділі». Це ще один з уривків писання, які мене не перестають надихати в тому, щоб розвиватись служіння, яке ми звершуємо. «Відзначайтеся». Українське слово «відзнака» є корінь, відзначатися є однокореневим зі словом «відзнака». Що таке відзнака? Це нагорода. Нагорода кому? Кращому працівнику, нагорода кращому керівнику, нагорода кращому менеджеру, нагорода кращому. Відзнака. Він відзначився. Спортсмена відзначають. У синодальному перекладі використано теж гарне слово. Преуспівайте. Преуспівайте. Тобто є успіх, є робота, успіх, а є, що таке, преуспіть, зробити краще, ніж інші роблять. Тобто, так, як роблять всі, а ти преуспів. І ось апостол каже, опираючись на свідомість, що ми вже з Господом живі, опираючись на свідомість воскресіння, вірно тримаємося Його і завжди відзначаємося в Господньому ділі. Відзначаємося в Господньому ділі. Бути успішним і ще навіть більш успішним, ніж ось раніше. Для мене це є заклик, як служителю, як пастору, як виклик. Не припиняти навчання, не припиняти пошук досвіду, не припиняти упокорення, розвиток характеру, тому що це все зв'язано з преуспіванням, з відзнакою в служінні. Відзначайтеся в Господньому ділі. І ось апостол немовби зав'язує мішочок і повертається на тему цього розділу, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Ваша праця в Господі не даремна. Тобто, всяка праця свого часу буде винагороджена. Всяка праця ради Господа дасть свій плід. Слово Господнє марно не вернеться. Ваша праця. Ваша праця, але у Господа вона не даремна. Ви служите для церкви, ви служите для людей, ви служите для світу, ви служите для людей, які ігнорують, але ви служите Євангелієм, ви проголошуєте Христа. І от перед Господом, тоді, коли зараз, і тоді, коли треба буде дати звіт, виявляється, воно не даремно. Це слово, яким я підбадьорюю служителів,
Ми якось раз навіть на чашках такий текст надрукували, щоб перед очима служителя завжди були ці слова. «Будьте, брати мої люби, стійкі і непохитні, завжди відзначайтеся, не припиняйтесь пошуки у вашому служінні, в Господньому ділі. Ваша праця не даремна». Брати і сестри, ваша праця не даремна. Те, що ви вкладаєте в служіння, не даремне. Те, що ви вклали в пошук нових ідей, також не даремне, якщо ви з усією мудрістю і обережністю спробуєте, виходячи з обставин і ситуацій, використати в себе краще з почутого, перевіряючи, воно не даремне. Тому що наша праця для того, щоб Слово Боже ширилося про спасіння в Христі, щоб царство Його через відроджені душі поширювалося, допоки Він прийде. Про це хочу молитися разом з вами. Помолимось, друзі. Батько Небесний, від усього серця дякую тобі за те, що ти подарував нам чудових два дні. Дякую тобі за різноманітне братство. Дякую тобі, Господь, за те, що ми такі неподібні. Дякую тобі за те, що ти нас всіх уміщаєш. Дякую тобі за твої рясні благословення, які ти виливаєш на братів і сестер в різних місцях України. Господь, дякую тобі за служіння, звершене церквами в ім'я Твоє. Не тільки в Україні, але й за межами, і далеко за межами. Дякую тобі за неймовірне натхнення, бачачи, як церкви значно менші в розмірах можуть робити більші речі. Господь, дякую тобі. Дякую тобі, Господь Ісус, за те, що ти мене надихаєш і підбадьорюєш через приклад братів і сестер. Господь Ісус, молю тебе про тих братів і сестер, які засмучені тим, що вони почули, чи побачили? Можливо, засмучені тим, що їм не сподобалось, чи засмучені тим, що вони не розуміють, як щось застосувати в себе. Господь, я молю тебе такої мудрості і посвяти для них, щоб вони, оглядаючи і приймаючи те, що є в них, могли побачити, згідно їх можливостей, кращий шлях. Дякую тобі, Господь Ісус, за те, що тоді, коли брати і сестри єдині ради Твого царства, ти даєш нові ідеї, ти даєш нові сили і ти посилаєш людей. Прошу тебе про відважність і мудрість формулювати відкрито потреби перед тобою, зважуватися на шлях по-іншому, шукати способів, як відзначатися в твоїй справі, в тому місці, селі, де поміщені брати і сестри. Господь Ісус, молю тебе, щоб через служіння церков твоє царство ширилося потужно і більше. Наша країна потребує твого слова, наша країна потребує, українці потребують проповіді Євангелії. Господь, наш народ знов сподівається, що чергові вибори принесуть якийсь кращий, може, результат. Господь, молю тебе, щоб ти дав нам такої ревності не зупинятися в молитві і праці задля покаяння ще багатьох українців, покаяння тих, хто при владі. Господь Ісус, молимо тебе про політиків, про керівників держави, протипорічнього і наступного керівника держави. Молимо тебе, Батько Небесний, щоб ти їх по-своєму благословив і дав їм мудрості виконувати те, що від них належить, виконуючи порядок, дотримуючись порядку і виконуючи закон. А нам, Батько, не дай перестати молитися про народ наш, про тих, хто при владі, і не дай нам заспокоїтися в тому, що ми робимо і чого ми вже досягли. Хочемо мати оцей святий неспокій з приводу Твого царства, з приводу поширення благої звістки. Батько Небесний, кожного благослови. Благослови в дорозі, благослови в завтрашніх служіннях, благослови в благовісті, у сімейному житті, благослови в роботі, в зароблянні. Батько Небесний, дякуємо тобі за те, що ти йдеш з нами туди, куди йдемо ми. І благословляємо тебе, того, котрий нас благословив, Бога Триєдиного, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.